Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. І в нас в гостях сьогодні професора, доктора Сполучених Штатів Америки. Це Брюс Андерсон і Джеймс Девідс. Прошу вас розказати трішки про себе, чому ви подорожуєте в Україні, яка ціль вашого приїзду. І далі ми задамо вам декілька запитань, які цікавлять сьогодні нашу громаду. Which goals do you have ahead of you, and then we will ask you a couple more questions. Very good. Dr. John. Well, we're here. This is my fourth time to Ukraine. Це моя четверта подорож до України. And it's a joy and a good experience every time. Для мене це є радість і дуже добрий досвід кожного разу, коли я приїжджаю. I've been coming to Ukraine to basically talking about biblical worldview. Зазвичай, приїжджаючи на Україну, я говорю про біблійний світогляд. And the best definition for that is we look at a worldview through glasses, through lenses. І найкраще визначення, на мою думку, щодо світогляду, то це є ті окуляри, які ми одягаємо і через які ми бачимо світ навколо нас. And how we use these lenses affects how we view the world in general. І те, як ми використовуємо ці окуляри, впливають на наш зв'язок зі світом і як ми діємо у своєму житті. And one of the nice things about being in Ukraine is that this is kind of a renaissance of this country. І говорячи про Україну, то це є надзвичайно важлива тема для нашої країни. After domination by the Soviets for so long, and that's an atheistic culture. Будучи надзвичайно довгий час під ярмом радянської системи, яка передбачала атеїстичний погляд. We're coming back to suggest to the Ukrainian universities that a very viable alternative worldview is Christianity. Ми намагаємось переконати студентів в університетах України щодо того, що християнська точка зору або християнський світогляд є набагато кращим і прийнятнішим в сьогоднішньому суспільстві. Чи могли б ви назвати переваги, де світський світогляд, як впливає на суспільство, і як біблійний світогляд вплинув, і ви назвати приклади? Can you just say a couple examples of this worldview and advantages of that? Sure. Звичайно. I'm a constitutional lawyer back, and that's what I teach in the United States is constitutional law. І саме цей предмет я також викладаю в Штатах. So let me give you an example from government and law. Приклад із уряду та закону. According to the biblical worldview, згідно біблійного світогляду, God created man. Бог створив людину. God created the universe. Всевишній створив всю вселенну. When you take a look at the heavens and how orderly it is. І дивлячись на небеса і на весь всесвіт загалом, ми бачимо, наскільки чітко впорядкованим є все. You take a look at your body and how there's intelligence in every single cell. Зверніть увагу на ваше власне тіло, настільки воно продумане Богом і настільки маленькі деталі є вдалими. And therefore you have to conclude that some intelligent being designed this world and designed us. We're just not a product of time and chance. Будучи уважним, ми спостерігаємо, що людина не є якимось продуктом часу та змін, а був хтось, хто створив та продумав кожну деталь. The Bible tells us that God not only created the universe, he created man in his image. В Біблії сказано, що Бог створив не тільки всю вселенну, а також людину за його власною подобою. Now think about that, and we resemble God in many ways. We're creative, and God created the world. Давайте подумаємо на хвилинку. Бог креативний, Він є творець, і так само ми в своєму житті маємо задатки щось створити. God is love. God is an artist in many ways, and so are we. Бог є любов, Бог діє по відношенню до нас, і ми бачимо в своєму житті ці вияви, і так часто ми проявляємо себе. But the most important thing is that God granted us inalienable rights that we can't sell or give away. Найбільш важливим є те, що Бог дав нам наші природні права, які не може в нас ніхто забрати. And the founders of the United States knew that God gave them the right to life,
Батьки-засновники Сполучених Штатів чітко розуміли, що Бог дав їм перш за все право на життя і кожній людині. The right to liberty, Право на свободу. and the right to the pursuit of happiness, it was called, but it's also the right to obtain and enjoy property. Право мати або прибільшувати свою приватну власність. Now, because it's inalienable, it's from God. Тобто це є ті права, які нам дані самим Богом. If the government tries to take that away from us, the government is committing a crime. Якщо уряд у нас намагається їх забрати, то вони здійснюють злочин. And that, of course, is very different from an atheist or a Soviet perspective, Це надзвичайно відрізняється від атеїстичного або радянського where the світогляду, government is king, right? коли уряд був практично царем. The government determines how much life you can enjoy, how Уряд much liberty визначав, you can наскільки ти enjoy. можеш насолоджуватись життям, наскільки ти можеш користуватись власною свободою, тому що він практично її і обмежував. And whether you can enjoy property. І And як ти можеш послуговуватись своєю приватною власністю. Again, the Christian worldview, those are not issues for the government. God gave you those issues, and Згідно government can't take it християнського away. світогляду ми віримо в те, що Бог дав нам ці права, які в нас ніхто не може забрати. Доктор Брюс, хотів вас запитати, як сьогодні допомогти нашій молоді? Наша молодь є виходці з атеїстичного минулого Совєтського Союзу. Сьогодні багато хто є наркоманами, алкоголіками. Наслідки атеїстичного минулого дуже жахливі, і вони до сьогоднішнього дня впливають. Як ви бачите, що ми можемо насадити біблійні цінності або принципи, або заповіді, які ми сьогодні пропагуємо, як християнська церква, як релігійна структура, яка є сьогодні в Україні, як ми можемо це принести сьогодні у вищі навчальні заклади, в інші інституції, які є в нашому суспільстві? Can bring that crucial worldview to our universities and our society, because we are connected today with many young people who are actually raised at the mind of the atheistic worldview and all other things which were present during Soviet Union times. So how can we as a Christian society impact our people, our young generation especially, about that Christian worldview? Yeah. Well, I think that it's a great opportunity in the crisis that we have in these times. Я вважаю, що саме в час кризи, який зараз є And в Україні, це є надзвичайно чудова можливість та відповідь в той час. What I find is that the church has an opportunity to wake up to the purpose that the Lord has for it in a much bigger way. Я вважаю, що церква може виконувати це завдання, яке стоїть перед нею, дане самим Богом, набагато активніше і продуктивніше в ці дні. Sometimes, even though people who have received Christ and they're a new creation in Christ, a believer, they may see their Christian faith as only something private and personal, or just belonging just to the church. Стаючи віруючою людиною, прихожанин в церкві інколи розуміє віру або християнство, щире слідування Христу як щось надто приватне, власне і його особисте. But the Bible gives a vision for the life of the Christians and the church that is touching every part of the society. And it is meant to extend out and bring God's service, His blessing to all the parts, whether it's the government, business, education, journalism, the arts. All of that is to be touched by точка Christ. зору передбачає поширення християнських принципів, також практика їх в щоденному житті в будь-якій сфері, незважаючи на місце, де ти працюєш. Це стосується публічної сфери, соціальної роботи, професійної зайнятості. Тобто, де б не знаходився християнин, він має можливість поширювати ті принципи і бути добрим професіоналом своєї справи. And when Jesus gave the Great Commission, go make disciples, baptize them, He then said to teach them to observe all the things that are commanded in the Bible. Коли Христос дав велике доручення своїм послідовникам, Він сказав: «Ідіть і навчіть». Важливим моментом є те, щоб ми могли навчати, самі вчитись, а також навчати слідувати тим принципам, які нам дає Біблія. Yeah. Доктор Джеймс,
Я хотів би вас запитати, які практичні кроки сьогодні має зробити Україна для того, щоб скинути з себе цей хамут соціалістичного минулого? Dr. James, what do you think what the Ukraine can do in practical way? So kind of practical steps to get rid of that socialistic past. I think one thing you really have to do is you have to be open to the gospel. Перш за все, це відкритість в народу до Біблії, Слова Божого. Again, if you take a look at the Soviets wanted to stamp out all religion, going to churches, burn churches. Знову ж таки, згадуючи минуле, ярмо Радянського Союзу, воно передбачало знищення практично християнських принципів та засад. Церкви спалювались, людям забороняли сходити до церкви. And they attempted to destroy Ukrainian history. Практично це було руйнування української історії, звичаїв. The Ukrainian people were Christians for over 900 years before the Soviets came. Українці були християнами близько 900 років до того, як з'явився Радянський Союз. Now, maybe they didn't think about Christian worldview very much, and that's one of the reasons why Dr. Anderson and I are here to talk about Christian worldview and introduce them. Я з Брюсом тут для того, аби говорити з українцями, особливо студентами, про цей християнський світогляд, який практично для них є рідними, оскільки це 900 років української історії. But as you continue to teach it, more and more people are going to accept it. And then, once they've accepted, the economy can flourish. І чим більше ми про це говоримо, тим більше ми бачимо, що люди це приймають, вони реагують на це. І тим не менше, християнський світогляд є тим, що значно вплине на українську економіку, ми в це віримо. Let me give you an example of that. Приклад цього. In America, if you go up to certain farm stands where produce, apples, watermelons, corn, other things like that are grown and then sold. А в Америці ми можемо зустріти людей, які вирощують різні овочі або фрукти і пізніше їх продають. Oftentimes you can go up there and won't be anybody to collect money. Підучи туди, ви навряд чи зустрінете когось, хто збирає гроші. They'll say, leave $1 for 5 ears of corn. Наприклад, внесіть $1 для того, аби інвестувати в 5 років вирощування кукурудзи. So we look through and get 5 ears of corn, we leave $1 there. Залишивши там $1, ми інвестуємо в 5-річне вирощування кукурудзи. I told somebody from Ukraine that once, and they looked at me and they kind of shook their head. Одного разу я зустрів українця, який дуже здивувався. Because they said, not only would we not leave money there, we would take whatever money had been left there. Він сказав, що ми не те, щоб інвестували $1 в цей малий бізнес, наприклад, ми би забрали звідти гроші, які є там. Ми би винесли звідти якусь вигоду. And then the person next to him said, we would have taken all the produce that was left. Інший сказав, ми б забрали взагалі все, що в нього залишилось. And the third one said, golly, would you leave the stand or take that also? Третій так само підтримав цей погляд. Now, if you're going to set up a business, where would you want to set up a business? Where people are honest and hardworking? Якщо ви хочете починати бізнес, де б ви хотіли його починати? Там, де люди працюють чесно? Or are you going to put up a business where you constantly have to pay bribes to people to be able to get a electrical meter read, to get a permit for building a certain thing, a variety of things like that. Чи починати бізнес там, де вам потрібно дати хабар для того, аби вам дозволили почати будівництво, продавати ті чи інші товари або виготовляти щось? And a businessman is going to look at that and say, wow, if the bribe is a certain amount of money today, maybe 3 months from now, it'll be twice that amount. Bribes kind of change with the times. І бізнесмен може сказати, що хабар – це така річ, яка часом змінюється. І сума, яку потрібно заплатити комусь в кишеню, інколи вдвічі зростає через певний час. So therefore you look for where the people are honest and won't steal from you,
and where the government is honest and doesn't steal from you. Християнський світогляд передбачає чесне ведення бізнесу, де люди не крадуть чуже, де уряд дбає, а не забирає. Therefore, you look today at the most prosperous countries in the world, Якщо звернути увагу на країни, які є найбільш розвиненими сьогодні у світі, and those are people that have a Christian tradition, a Christian foundation among their workers as well as among their government. це країни, в які люди мають стійкі християнські переконання, як в суспільстві, так і в уряді. Сьогодні для України нав'язують гомосексуальні стосунки і різні збочення, які є на заході Європи. Доктор Брюс, як сьогодні Україні зберегти себе від впливу негативу? Його в Україні і так хватає. Як себе державі сьогодні Bruce, зберегти? What would you say, how can we keep the stability and Christian principles right now in Ukraine, especially when we talk in the context of same-sex marriage and other things we are facing right now in Ukraine? One of the things I think is so important for Ukrainian and Christians and for all Ukrainians is to remember their historic Christian foundation as a nation, that identity. Вважаю, що для українців перш за все варто згадати їхню християнську національну ідентичність, про яку вже сьогодні ми з вами згадували. The temptation is to try to modernize Ukraine in the secular way, like a secularist Europe that abandons the Christian morality that has been a part of Ukrainian life for centuries. Сьогодні ми спостерігаємо таку тенденцію або слідування модернізації суспільства в сторону секулярних речей. And I think Christians should be more than people who just protest things when Я they're вважаю, що wrong. християни повинні бути тими людьми, які не лише протестують проти цього. They need to become educated, and we need to have Christian leaders who can stand in the courts of law, in the halls of government, and articulate intelligent positions in defense of biblical morality and biblical principles for government, society. У відповідь на це бачу християн як освічених професійних людей, які мають можливість відстоювати християнські принципи професійним чином навіть в суді. And the Christian leaders, particularly pastors and other Christian leaders, need to popularize the ideas of a biblical worldview through the churches and among the Christian networks, so that all Christians would be able to understand the deeper principles of how to practically engage themselves in the affairs of the society. Чудово, якщо всі християни, церква стане осередком цього прикладу християнських принципів, застосованих в щоденному, практичному, професійному житті в своїй сім'ї. Тому християнські лідери повинні об'єднатись, та загалом всі християни України можуть власним прикладом впливати на інших людей, які живуть навколо них. For example, in early America, the pastors were the most educated people of the entire society. Наприклад, в ранні роки розвитку Сполучених Штатів пастори церков були практично найбільш досвідченими, освіченими людьми в тому суспільстві. In addition to the Bible and theology, they studied history, law, government, ethics, and were able to speak to the issues in the leading newspapers of the day. Окрім богослів'я, Біблії, вони також вивчали закон, психологію, інші науки і могли очолювати різноманітні професійні сфери свого часу. They taught every Thursday in their people from the newspaper in one hand and the Bible in the other, and would educate them, and it had a profound influence on the citizens of early America. Тримаючи в одній руці Біблію, а в іншій руці газету, вони відповідали на актуальні потреби свого суспільства. І звичайний громадянин США, він міг бачити різні принципи, застосовані практично в його суспільстві. The phrases that are so popular and famous in our American Declaration of Independence are found in the preaching for decades ahead of the time that they were written into the Declaration. Одна з відомих фраз, яка записана в нашій Декларації про незалежність,
звучала більше ніж 100 років до цього. And at the time of the American Revolution, one historian said that the typical person could be asked on the street to give a reasoned explanation for their position on the public policy matter and would be able to do it because they had been trained so well through their churches. Хтось сказав, що звичайний пересічний громадянин міг дати ґрунтовну і змістовну відповідь на запитання, чи є причини у християнина бути залученим до публічної сфери чи праці в суспільстві. Вони могли відповісти дуже чітко по одній причині, тому що, перш за все, в церкві їхні лідери чітко пояснювали їм біблійні принципи та те, як їх застосовувати в щоденному житті, практичне застосування них. So I hope that historical illustration gives some inspiration to what we could do here in Ukraine. Надіюсь, to що provide ця історична a better country. ілюстрація є тим надихаючим моментом для сьогодення України. Я дякую нашим докторам за те, що вони вкладають або роблять внесок в нашу державу для того, щоб тут відбулися справжні реформи. Реформи, які не побудовані на атеїстичному минулому, реформи, які не побудовані на дарвінізмі, а реформи, які побудовані на біблійному світогляду. Нам його не вистачає. Ми відчуваємо, як державу просто розірвало атеїстичне минуле на частини. Наслідком сьогоднішньої війни є те саме. Це минуле наше, яке було неправильно побудоване. Сьогодні я хотів би, щоб доктор Джеймс і доктор Брюс просто звернулися до наших чиновників і в 2-3 словах могли звернутися і сказати їм те, що від них є на серці, для того, щоб змінити твоє і моє завтра. Прошу. Bruce and James, couple of words maybe to our representatives in government from you, in terms of Christian worldview. Again, the very important aspect of people in government is recognize that they are ministers of government. Перш за все, надзвичайно важливим аспектом є усвідомлення державними чиновниками того факту, що вони є слугами народу. In Romans 13 in the New Testament, there's a portion that says that God has ordained the civil government. В Біблії послання апостола Павла до римлян в 13 розділі сказано чітко про те, що уряд є призначений самим Богом для того, аби заохочувати тих, хто робить добро, та карати тих, хто є злочинцями. And some of the present government is actually named in that regard, because if I remember right, your Justice Department, where I worked in the United States, is called the Ministry of Justice. Сьогодні в Штатах офіс, який контролює, наскільки правомірними є мої вчинки, навіть так називається – служіння справедливості. So government has been set up by God, and the people in government are to be ministers for God. Таким чином, уряд встановлений Богом, і люди, які є в уряді, вони є слугами самого Бога. And the prime focus of government is to punish evil and promote good. І основна ціль, яку ми вже з вами згадували, уряду, це є заохочувати добро та карати зло. So therefore, all public government employees should remember, first of all, that they are servants of the public. Тому, перш за все, державний чиновник повинен пам'ятати, що він є слугою народу перед Богом. That they must understand the difference between good and evil. Вони повинні розуміти, друге, оцю відмінність між добром та злом. And in promoting the good, they can provide a great deal of prosperity to their country. І заохочуючи тих, хто робить добро, вони забезпечують чудове майбутнє їхньої країни. But they should not be anything beyond just their ordained position in government. Нічого не може бути поза їхньою посвятою, як тих, хто служить народу, будучи чиновниками. And as very good public servants, they must absolutely be honest, because goodness starts with, again, knowing good and evil
and only doing good. Чиновник повинен бути людиною честі, тому що лише така людина зуміє правильно заохотити доброчинця та карати злочинця. Yeah. I would certainly agree with what Jim said. Погоджуюсь з тим, що сказав Джеймс. Jesus himself, he said that to his followers, don't lord it over the people as the Gentile governors do, but serve. Ісус Христос сказав своїм послідовникам: не чиніть так, як чинять язичницькі чиновники, а служіть людям. And in Romans 13, this word for minister in Greek is the same word that we have for the translated word deacon. So a deacon in the church and a public official carry the same title of servant. Цікаво, що слово «слуга», яке апостол Павло використав в тому уривку Святого Писання, є словом, яке також означало в той час диякон. А диякон – це людина, яка служить практично іншим людям, прихожанам церкви. And I think it's important to serve in understanding that you are accountable to God. Я думаю, важливо служити людям з глибоким усвідомленням того, що я є відповідальний перед самим Богом. That when you die someday, you will face God, and you will give account for everything good or bad that happened as a result of your actions in a high position of responsibility. Коли ти одного дня помреш і станеш перед Небесним Господом, ти відповідатимеш за добрі та лихі вчинки, які ти зробив за період свого життя на землі. And I would respectfully urge any public official to stay true to the historic Christian national identity of Ukraine. Я заохочую українських чиновників залишатись в контексті цієї християнської національної ідентичності українця. Representing well this people and their historic commitments to God and each other in that way. Представляти належним чином цю націю, яка є християнською вже століття. And I would also say that it's so important for a leader, a public leader, to govern first of all their own personal moral behavior and their families and their businesses. Важливим моментом є уміння самоврядування чиновником свого власного життя, своїх власних справ в своїй сім'ї, тобто самоконтроль. The Bible says in Timothy's letters that no one is eligible to be an elder, a leader in the church, if he does not manage well his family, his children, his personal behavior and personal morality. В одному з посланнів Павла також сказано про те, що людина не може бути вибраною для тої чи іншої відповідальності, якщо вона не зарекомендувала себе відповідальною в своїй сім'ї, в своїй домівці. Доктор Брюс, тут просто в Україні є одна велика проблема. Багато хто приписує себе до християнства і з ним нічого не мають суспільного. Тому що наш президент і інші чиновники, вони біжать до церкви, клянуться або присягаються на святій Євангелії, але все рівно ведуть аморальний образ життя. The problem is that many people who are actually involved in government would say that they are Christian. Maybe they will go to church and pray to the icons, but their real life is full of immorality and sin. І люди, бачачи це лицемір'я або подвійне життя, багато хто спотикається і зневірюється взагалі в те, що може бути майбутнє взагалі в Україні, в тих людей, які сьогодні керують державою. І тому many people see that double way of lifestyle, they get desperate about this. Yeah. Тому ми вдячні вам, що ви, ваш інститут реформації суспільства, ви приїздите до нас в Україну, відвідуєте наші заклади, вкладаєте свої кошти, все необхідне в те, щоб дійсно Україна скинула з себе минуле атеїстичне і вдяглася дійсно в біблійні цінності, вдягла нову одежу. І Бог благословить нашу країну. Thank you for coming to Ukraine and investing in our country. Then you spend money, you spend resources, you come in here, you teach students, and you
help to bring that Christian worldview again to our society for being prosper country and prosper nation. Нашим друзям, які нас дивляться, хочу сказати, повертайтеся до віковічних основ суспільства, і ви обов'язково отримаєте благословення від Бога, тому що біблійний світогляд – це майбутнє, це завтра, яке ти можеш побачити в своєму житті. До побачення.